зроби. Вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку, живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона як життєдайна днина. З любимо в світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою українську вишиванку. З люби, без поспіху й забави, тобі всміхнуться хмари сині, прийдеш на дні найкращими, скажи ще слава Україні, понад усе її, як любиш. Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні, іскряться сонцем з позаранку, як Україна неповторні.